6 червня на календарі, підбиваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головні теми випуску. Перекриття дороги, вимоги та обіцянки, природні примхи, чого чекати від погоди, світло в тубі, творча виставка. Допоможіть врятувати, юний закарпатець потребує допомоги. Чергові втрати на Сході. В зоні проведення ООС за минулу добу загинув один український боєць, один був поранений. Минулої доби збройні формування Російської Федерації 12 разів порушили режим припинення вогню, з них двічі з застосуванням заборонених Мінськими угодами мінометів калібру 82 мм. Про це повідомив прес-центр штабу ООС. Приватбанк підозрює екс-власників у відмиванні 470 мільярдів доларів. У позові Приватбанку проти колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова банк звинувачує олігархів у відмиванні великої суми через кіпрські компанії. Про це йдеться у позові Приватбанку проти його колишніх власників у суді штату Делавер. У разі, якщо юристи Приватбанку доведуть цю суму у суді, це буде найбільший у світовій історії кейс із відмивання грошей однією групою осіб. Повідомляється, що схема відмивання коштів через Приватбанк була дуже простою. Гроші з банку переводилися до його дочірнього банку на Кіпрі. Звідти юридичним компаніям, які надалі ці кошти інвестували у купівлю нерухомості та низки компаній у Сполучених Штатах. Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає процедуру імпічменту. Народні депутати ухвалили законопроект номер 1098 про тимчасові слідчі комісії, тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради України, у якому передбачені положення щодо запровадження процедури імпічменту президента. За це віддали свої голоси 270 парламентарів із необхідних 226. Усього до законопроекту було подано 1600 правок, яких після зведення у регламентському комітеті Верховної Ради залишилось близько 700. Президент Володимир Зеленський привітав журналістів з професійним святом і закликав писати виключно правду. Про це він написав у мережі Facebook. За його словами, в Україні багато талановитих журналістів, і він цінує в них те, що вони не дають розслабитись. Очільник поліції Закарпаття дав завдання опрацювати усі скарги на неналежну поведінку правоохоронців області. В Головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області відбулася нарада з керівниками територіальних відділів та відділень обласного апарату поліції. Основне питання, яке розглядалося на нараді, це реакція керівництва поліції на трагедію, яка сталася в Київській області. Нагадаємо, в місті Переяслав-Хмельницький від кулі поліцейських загинув 5-річний хлопчик. І хоча за даним фактом розпочато розслідування, а фігурантів справи заарештовано, дана подія збурила громадськість. 4 червня в усіх регіонах України відбулися мітинги протесту біля адмінбудівель облуправлінь поліції. Такий мітинг відбувся і в Ужгороді. Поляк на мотоциклі намагався провести через КПП «Ужгород» пістолет. Вогнепальну зброю часів Другої світової війни допоміг виявити службовий собака. Як згодом виявилось у ході дослідження, що зброя старовинна 1943 року випуску. Про факт виявлення вогнепальної зброї повідомили поліцію. Зброю та набої вилучили. 5 ящиків контрабандного тютюну та 2 чоловіків, що їх переносили та намагались втекти, затримали на Закарпатті. Під час патрулювання прикордонний наряд Мукачівського загону помітив 2 осіб, які рухались в бік річки Тиса, якою пролягає кордон з Румунією. Ігноруючи вимоги правоохоронців, зловмисники за 20 метрів від кордону покидали свої ноші та спробували втекти. Однак прикордонники затримали горе контрабандистів. Ними виявилось 2 громадян України. Чоловіки віком 29 та 30 років мали намір доправити до сусідньої Румунії 2,5 тисячі пачок цигарок. На Закарпатті поліція викрила на збуті наркотиків 40-річного озброєного бергівчанина. Правоохоронці провели слідчі дії та санкціоновані обшуки, у ході яких було вилучено наркотичні препарати вартістю на 500 тисяч гривень, а також зброю. Правоохоронці в ході проведення досудового слідства у кримінальному провадженні встановили, що 40-річний мешканець села Мочола Бергівського району може бути причетний до наркозлочинів. Перекриття дороги у селі Грушево на Тячівщині завершилось компромісом. Протестувальники розблокували трасу національного значення. Місцева влада пообіцяла найближчим часом привести дорогу до ладу. Сьогодні тут вже працює спецтехніка. Дорожні служби здійснюють ямковий ремонт. Дорожники кажуть, що однією з причин появи ям є порушення технічних вимог самими жителями села. В свою чергу місцеві критикують роботу відповідних служб. На
Нещодавно тут було гаряче від людських емоцій. Сьогодні високий градус залишився тільки на асфальтовому покритті. На всьому відрізку дороги Мукачево-Рогатин в селі Грушево проводиться ямковий ремонт. На місце події виїхали представники місцевої влади і порозуміння з людьми вдалося знайти. Ми з людьми дійшли до порозуміння, якщо будуть робити, люди розблокували, але їхня одна вимога, щоб зробили всю дорогу. Ну, ви знаєте, це дорога державна, вона фінансується через службу автомобільних доріг. Керівництво служби в курсі. Сьогодні вони дали згоду і вся дорога буде зроблена. Мешканці Грушева сподіваються, що їх почують і питання буде вирішене. Ви тепер проїхали та виділи, які ями, як наше село лишили. Коротше, давно не ремонтували, воно друге. Ну, а так, що я можу казати? Так, як і всі народ. Народ вийшов нині на вулицю, перекрили дорогу, і так адміністрації був Деменчук. Щось туди вирішили, і не знаю, чи додержаться свого слова, чи ні, ця дорога буде в нас файна. Рух транспорту на цьому відрізку дороги відновлено. Серед причин, які руйнують шлях, фахівці називають порушення норм власниками домогосподарств. Вони кювети позасипали, свої попіднімали, бо щоб їм вода не текла у двір, вони попіднімали і зробили похил обочини на проїжджу частину. Тепер вийшло, у нас проїжджа частина як русло. З двох сторін вода тече на дорогу, а вода – це є рушійник всього. Вода розрушує все. Нема такого матеріалу, щоб не розрушувала вода. І бетон розрушує, і камінь. Покладіть камінь і капайте на нього воду, і подивіться, через певний період там викопає дірочку. То вода, а в асфальті тим більше. Бітум з водою не дружить. А асфальт робиться на основі бітуму. Ніяк вони не споріднені. І тому робляться ями. Вимоги жителів села виконані, дорога до проїзду відкрита. Проте питання залишається відкритим, аж доки не буде завершено ремонт на всіх проблемних ділянках. У травні 2019 року первинний ринок легкових автомобілів поповнили майже 31 тисяча автівок, з яких 24 тисячі автомобілів, які вже були в експлуатації. Усього з початку року свою першу реєстрацію в Україні пройшли 231 тисяча вживаних легкових автомобілів, що на 601% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Нагадаємо, станом на лютий від митного оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією бюджет надійшло понад 5 мільярдів гривень. Одну з важливих вулиць для жителів селища Тересова частково відремонтували. Зробили поки що 854 метри, та це лише перший крок. Автошлях побудували в стислі терміни та якісно. Чи задоволені виконаними роботами місцеві, знає моя колега. На вулиці Воз'єднання, що в Терес від Тячівського району, асфальт поклали нещодавно, на початку квітня місяця. Робила його фірма «Стік». У нас розроблена проєктно-кошторисна документація ще 3 роки тому назад. Потім вона коригована. Загальна вартість довжина капітального ремонту 854 метри. Загальна вартість 1 496 000 гривень. Голова селища каже, що така сума досить велика для сільського бюджету. Майже всі кошти йдуть на отримання 2 садків, на які держава достатньо не виділяє. А тому в таких ситуаціях без підтримки не обійтися. Дорогу вдалося відремонтувати за рахунок субвенції, яку отримали за сприяння народного депутата Василя Петьовки, каже Василь Олексій. 500 тисяч було виділено з державного бюджету ще в минулому році за сприянням народного депутата Петьовки Василя Васильовича. Інші гроші ми повинні заплатити із власного бюджету. Роботи були зроблені швидко, якісно. Зараз поки що ми заплатили лише 800 тисяч гривень. Ще 696 тисяч повинні заплатити до кінця цього року або на початку наступного року. Щодо першочерговості ремонту доріг, то саме цю обрали, бо вона могла б стати чудовою об'їзною, кажуть місцеві. Дорога виконана надзвичайно швидко, дуже у стислі сроки, перш за все. Дорога виконана якісно. Тут досить великий трафік руху, перш за все, ви розумієте, тому що з'єднується, рахуйте, почти 10 вулиць. Ця дорога з'єднує 10 вулиць, розумієте, і дуже би добре було, щоб цю дорогу звільнили із виходом з вулиці Вайди, і щоб вона йшла на Криве. У нас є вулиця Горького, яка веде, значить, вона є, значить, частина, значить, комунальна частина, значить, загального користування. От, і вона веде до сіл, які там іде Криве, Терново, Дубове. От, вона дуже, дуже загружена. Тут на місці цієї вулиці колись була, значить, залізниця, узкоколійка. От.
І тому, щоб розвозити частину транспорту, щоб міг їздити сюди, ми вибрали, щоб робили вулицю воз'єднання, а потім вже будемо робити інші вулиці. Загальна протяжність дороги до сусідніх сіл більше 2 кілометрів. Відновити вдалося 854 метри асфальтного покриття. Та місцеві кажуть, при такій ідеальній дорозі не завадили б вже і обмежувачі швидкості. Ще б було дуже добре, якщо б були зробили пару поліцейських. Дорога файна, кожному се хоче прижати, мав. От то проблема маленька. Інакше на його все було. На КПП Тиса у Авційці виявили стародрук 1909 року видання. Виявили книгу у ручах іноземця, який перетинав кордон. Чоловік зазначив, що це його книга, але жодних документів на її вивіз не мав. Книгу вилучили до рішення суду. Протягом січня-травня 2019 року закарпатською митницею ДФС перераховано до державного бюджету майже 3 мільярди гривень податків. Відносно аналогічного періоду минулого року до казни спрямовано на 646,5 мільйонів гривень більше, або на 28,5%. Зокрема, лише в травні поточного року казна отримала від закарпатської митниці 533 мільйони гривень. Виконання індикативу забезпечено на 100,6%. Угорські поліцейські неподалік від австрійського кордону зупинили легковий автомобіль, який перевозив аж 12 пасажирів та 20 габаритних сумок. Виявилося, що це українці, які поверталися із заробітків. Поліцейський патруль був дуже здивований. Автомобіль, який рухався по трасі М-86, був переповнений людьми та багажем. Вони повідомили, що повертаються в Україну і не знали, що порушують правила безпеки дорожнього руху. В результаті половина пасажирів разом з багажем мали вийти з автомобіля, аби він міг продовжувати рух. Водія оштрафували. Оновлення інфраструктури варто починати з дороги. Саме так вирішили в Хуському селі Іза. Сьогодні дорога потребує капітального оновлення. Місцева влада вирішила почати з проєкту водовідведення. Такі заходи дозволять уберегти дорогу від руйнувань. Проінспектував роботу інженерних служб народний депутат України Валерій Лунченко. Також він розповів про перспективи розвитку села на найближчий період. Нещодавно в центрі села Іза провели ямковий ремонт. Це тимчасові заходи. Зараз фахівці служби автомобільних доріг проводять геодезичну зйомку, аби прийняти технічне рішення по водовідводу з проблемної ділянки автошляху Долина Хуст. Такі міри дозволять на тривалий час уберегти дорогу в належному стані. Ми знаходимося зараз на дорозі Долина Хуст на 126-му кілометрі. Це центр села Іза. На даному місці є проблемне питання, яке за роки не було вирішено в плані, не забезпечено водовідвід на даній ділянці дороги. В даний час робиться зйомочка, після зйомки буде прийнято технічне рішення і вже у проєктній документації, яка буде включати в себе капітальний чи поточний ремонт цієї дороги, буде включено іменно міроприємство по забезпеченню водовідводу даної ділянки. Місцевим громадам не завжди вдається вирішити нагальні питання самотужки. Депутати обласної ради спільно з представниками влади на місцях скоординували свої дії та звернулись по допомогу до народного депутата України Валерія Лунченка. Сьогодні ми запросили Валерія Валерійовича Лунченка до нас в Ізу для допомоги, щоб зробити, вирішити питання по водовідведенню. Завдячуючи йому, ми зробили, зараз проведений був тут ямковий ремонт, але ми бачимо, що це проблему не вирішує, і тому запросили його, щоб він допоміг нам провести капітальний ремонт цієї дороги і зробити водовідведення. Валерій Лунченко розглядає проблему дороги більш масштабно. Розповів про інфраструктурний проєкт, який повинен реалізуватися найближчим часом. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблено. Для цієї дороги в цьому році були зроблені багато речей. Насамперед, це проєктно-кошторисна документація. Вже на одному із ділянок від Міжгірщини до перевалу відбулися тендера. Зараз найближчим часом будуть оголошені тендера на ділянку від Міжгір'я до міста Хуста. І в наступному році ми маємо розуміння і бачення, як передбачити кошти для будівництва даної дороги. Дорога має розпочати своє будівництво від міста Хуста в напрямку Міжгір'я. І сьогодні ми стоїмо в селі Іза, де бачимо, що дорога вкрай жахливому стані. На сьогоднішній день нам вдалося домовитися з керівництвом служби автомобільних доріг, щоб вони розпочали ямковий ремонт для ліквідації ямковості, щоб забезпечити належний проїзд. Реконструкція дороги вкрай необхідна, але далеко не єдине завдання, яке сьогодні реалізується в селі Іза. У планах місцевої влади втілити в життя ще кілька важливих проєктів. Є в нас проєкт по перекриттю клубу. Клуб вже якби
не був ремонтований вже років 20, і у нас криша тече, теж зробили вже проєкт, там біля 900 тисяч. Якщо буде, будуть кошти, будемо цього року теж перекривати. І ще один проєкт у нас пройшов по секторальній політиці прошлого року – туристичний комплекс з форелевим господарством за кошти Європейського Союзу. 4 мільйони 800, 500 тисяч – сільська рада, 4 мільйони 300 за кошти, за європейські кошти. Ну, і вже якби можемо проводити тендер, проєкт вже у нас готовий, експертизи вже всі пройдені, можемо обіляти тендер. Для розвитку місцевих громад важливою складовою є координація зусиль представників влади на всіх рівнях. Село Іза є прикладом такої роботи, результати якої помітні вже сьогодні. Злива, град та буревій. Хуст накрила потужна злива з градом. Відео та фото негоди опублікували користувачі в мережі Facebook. Також більше 50 дерев повалив буревій на Замковій горі. У міськраді просять тимчасово уникати прогулянок на даній ділянці, адже ймовірність падіння аварійних зламаних дерев до повного усунення наслідків негоди. Зовсім не літня. Погода продовжує випробовувати Закарпаття. Коли ж чекати по-справжнього теплого та сонячного літа, дивіться у сюжеті. Зливові дощі, грози, шквалисте посилення вітру та імовірність граду. Саме таку погоду прогнозують синоптики до кінця тижня на Закарпатті. Найгірша ситуація переважно в гірських районах області. При цьому підвищення рівня води не очікується. Це не створює загалом ризиків на основних річках, але в місцях випадіння сильних злив можливе значне накопичення місцевого стоку і через захаращеність або відсутність водовідведень можуть бути і негативні наслідки. Вже з вихідних краян порадує суха погода. Що стосується температури повітря, то до суботи та неділі стопчики термометрів показуватимуть помірні денні та нічні показники. Але вже з понеділка варто чекати справжньої спеки. До плюс 27-28 градусів на рівнині. Починаючи з вихідних, ми очікуємо підвищення температурного фону, зменшення кількості опадів і ймовірність того, що температура сягне позначків 30 градусів, вже варто очікувати на ці вихідні. Така погода протримається всього кілька днів, а вже з другої половини тижня на Закарпаття знову чекають опади. Берегівчани та гості міста відтепер мають змогу врятуватись від спеки. Вони можуть пройти через водяний розпилювач, який встановлений у парку Героїв. Таку практику міська влада Берегова перейняла від європейських сусідів. Конструкція дуже популярна у містах Угорщини, Нідерландів та Німеччини. У критичну спеку люди можуть освіжитися та знизити температуру тіла просто в центрі міста. У минулому році така дивоконструкція користувалась шаленою популярністю, тож цього року встановлення водяної арки стало традицією. Сьогодні, 6 червня, в Україні відзначають День журналіста. Це щорічне професійне свято працівників засобів масової інформації було встановлено 25 травня 1994 року указом президента. За дату святкування визначено 6 червня, день прийняття 6 червня 1992 року Спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів. «Світло в тобі». Під такою назвою в Ужгороді стартувала виставка-продаж Миколи Струса. Понад 40 портретів на шкірі, серед яких відомі історичні постаті, як українські, так і світові, представлені в експозиції, яка триватиме до 19 червня. Урочисте відкриття виставки відвідали мої колеги і вже готові поділитись враженнями. Шевченко, Гузар, Стус, Кузьма Скрябін, Квітка Цісик, Костенко, Нігоян, Ленон, Далі, а також Ісус Христос та інші 44 портрети на шкірі відомих у масштабах України та світу постатей представив львів'янин Микола Струс у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. Дуже класно, тут всі картини дуже гарні, я навіть не знаю, як їх планували так. Я думаю, це дуже важко. Ми всі були вийти. Я би сказала, дуже вражена, приємно вражена. І дуже погляд людський, дуже душу відкрита, дуже відкрита душа цих картин. Я би ще прийшла би подивитися. Ну і багатьох впізнала видатних. І просто людське життя відображене в погляді, я би сказала. «Світло в тобі» – так назвав автор свою виставку саме через глибину погляду та душі людей з портретів. Високо оцінили мистецтво Струса і фахівці. Якщо брати терени Західної України, то на сьогодні, це я вам скажу, таке собі невеличке явище. Тому що малювати портрети в такому імпровізованому, абстрагованому
дуже професійному рівні. Микола з цим справився. Тут є багато особистостей таких, яких я знав при житті. Микола цікаво зробив портрет папи. Микола мене просто так приємно вразив. Так, да, дійсно професіонал із Західної України. Це є сучасне, красиве мистецтво. Портрети, скажімо, ранніх історичних культурних діячів, ну вони теж прикипають до них око. І здається, біля кожного портрету, що чуєш їхню музику. Ну, Сальвадор Далі дивиться з таким здивуванням, що я вийшов таким реалістичним, а ще навпаки, що ми такі сюрреалістичні. От. Сергій Ігоян, ну, фантастичний портрет, нічого кращого. Одна із найкращих робіт про нашу Революцію Гідності. Справді, тут передано стільки багато, не тільки людська натура, а й бездраматизм тих подій. Тому не скільки автору так тримати. Ось цей портрет написаний буквально під ранок напередодні виставки, тож це свого роду ексклюзив для закарпатців. Шкіряні шедеври можна придбати 300-350 євро. Така середня ціна картини. Проте є улюблені роботи, які автор не продає. Це портрети Сальвадора Далі та один з трьох Кузьми Скрябіна. До речі, саме з цієї картини Андрія Кузьменка 2 роки тому і почався новий етап творчості на шкірі Миколи Струса. Народився практично над ранком. Сидів біля роботи десь години-дві, просто біля полотна натягнув і думав, що буде. Ну, але 4 години, 3 години і портрет був. І є Далі. Я чим схожий на нього, можливо. От. Це дві роботи, які я ніколи їх, напевно, вже не продам. Це лишиться в моїй колекції. Кожна робота, я всі роботи люблю. Просто є деякі роботи, які я до них відношуся надзвичайно. Кожна робота має свою історію, історію написання, розробки самого портрету. Тобто я можу почати жіночий портрет, закінчити чоловічим. Від кількох годин до кількох тижнів може витратити автор на одну роботу. За 2 роки створив понад 100 портретів на шкірі. До слова, Микола Струс за фахом художник-вітражист, а також понад 30 років займається дизайном одягу, переважно із шкіри та хутра. Працює як в Україні, так і в Німеччині. Власне, живопис, не розпис на шкірі, або на листах шкіри, або шивання шматків шкіри, натягування на полотно, ну, відповідно, малюю фарбами, які чуть-чуть доробляються. Маю секрет, який досягався там більше року. Випробовувалася фарба на міцність, щоб вона не осипалася, залежно від самої шкіри, коли вона від певної температури розширюється, звужується, може бути так, що фарба сама осипається. Ну і відповідно за рік часу я досягнув цього, можна сказати, маленького успіху. Фарба тримається, фіксую її спецлаком. Бачили виставку вже у Києві та Львові. В Ужгородському скансені триватиме експозиція до 19 червня. Далі попрямує у Тернопіль та Луцьк, а потім у Німеччину та Австрію. Наразі художник працює над наступною виставкою. Це будуть портрети жінок у етнічних вбраннях різних регіонів країни. У планах експозиція пейзажів 12 місяців на шкірі тільки олією. Кожен день як випробування. 14-річний Едуард більше 3 років бореться з важкою недугою. Хвороба вбиває імунну систему дитини, тож йому заборонено навіть відвідувати школу. Та є шанс на порятунок, головне – зібрати кошти і терміново відправитись на лікування. Едуард ріс звичайною дитиною. Добре вчився у школі, активно займався спортом, завжди був лідером серед однолітків. Мав певні проблеми зі здоров'ям, однак про щось серйозне ніколи не йшла мова. Та в 11 все змінилося. І вже більше 3 років про щасливе, безтурботне дитинство годі й мріяти. З 3 років у нас був псоріаз, нам поставили діагноз в Ужгороді. 7 років ми лікувалися як псоріаз. Все. Тоді в 11 років, у 2016 році, в нас почали виходити ці кальцинози. Ми звернулися знову в Ужгород, в частну клініку, і там нам зробили біопсію цих кальцинозів, зробили кучу аналізів і поставили нам діагноз ювенільний дерматоміозит і кальцимін шкіри. Получається 2 у нас діагнози. Мама Едуарда почала бити на сполох, звертатися до всіх лікарів. Тоді ми
срочним образом звернулися в клініку в Венгрію, в Дебрецен. Там нам допомогли, можна сказати, спасли нас, зробили нам бронхоскопію легенів. І назначили нам там дуже дороге лікування, але у нас на Україні воно навіть не зареєстровано, його нема. І ми всюди ходили, питали, і в інтернеті сиділи, його купити нереально. І зато ми так рішили, що цей Венгрія відказалася, відмовилася нам нас там лікувати. І ми хочемо просто в другі якісь країни йти, проситися, щоб нас взяли лікувати, поки не пізно, бо це хвороба зв'язана з онко. Після обстеження в Угорщині хлопчику діагноз встановили. За словами лікарів, таке трапляється в одного на 100 тисяч. І лікувати недугу вкрай важко та дорого. Вартість однієї процедури коштує від 3 тисяч євро і проводять їх не будь-де. Ми тепер на даний момент ми на інгаляціях, інгаляції робимо. Він не дуже виходить, вдома сидить, в школу вже не ходить, ну, не ходить 2 місяці. Як, тому що запретили общатися з дітьми. Ну як запретили? Попросили просто, щоб не простужувався, якусь інфекцію, щоб не вхопив, бо дуже в нас убита імунна система. Жінка каже, кожного місяця хвороба прогресує, тож лікувати дитину треба негайно. Сума лікування просто непідйомна для родини, тож жінка благає про допомогу всіх небайдужих. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Відзначили, вітали з Днем журналіста, літній відпочинок, англомовний табір. На сьогодні це вся інформація, яку підготували мої колеги. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та на все добре.